Сумщина прихистила понад 22,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Аби створити для людей комфортні умови проживання, міська рада підписала меморандум про будівництво модульного містечка. Як виглядатимуть будинки тимчасового проживання і скільки людей там планують розмістити, розкаже наша Олександра Дорда. Кількість внутрішньо переміщених осіб у Сумах поступово зростає. Щоб надати їм житло, міська рада підписала меморандум з товариством Червоного Хреста про будівництво модульного містечка. Завдяки Міжнародному Червоному Хресту, завдяки донорам, завдяки національному товариству, завдяки міській раді в особі голови Олександра Миколаєвича досягли згоди, що ми можемо нарешті побудувати мою мрію, я про це давно мріяв, щоб створити таке містечко, де можуть люди тимчасово знаходитися під час, коли вони цього потребують. Під забудову виділили 2,5 гектари землі на вулиці Ковпака у районі з розвиненою цивільною інфраструктурою. Поруч є школи, дитячі садочки, лікарні, а також хороша транспортна розв'язка. Загалом у модульному містечку планують поселити 400 людей. Тобто я думаю, що там ми кажемо про 400, але якщо там з дітьми родини, то я думаю, що до 600, то в кожній родині да, по 3, буде 212 квартир. Я думаю, що це такий дуже серйозний проєкт. Невеличке точно містечко. Можемо про це вже казати, бо з відповідним благоустроєм. У містечку планують звести низку двоповерхових будиночків. Відповідно до планування, у кожному з них буде по 28 квартир. Крім того, ці оселі матимуть усі необхідні меблі та комунікації для комфортного проживання. Будинок десь в середньому 600-700 квадратів, двоповерховий, порядка 28 квартир там. Одної двокімнатних. Да, вони невеличкі, але вони дозволяють там розмістити сім'ю, яка тимчасово буде там проживати. Вони будуть обладнані всім необхідним, тобто заходь туди живи. Проєкт планують завершити восени, але точні дати введення містечка в експлуатацію поки не називають. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».